Ми ще друга пісня про тебе, так? Отпуск Володимир Цап. Ви знаєте, я хотіла... Зараз буде сюрприз. Сьогодні анонсовано, що будуть гості, сюрпризи якісь деякі. Я очікую, що вся команда спрацює так, як вони вміють і знають. Тому що в нас команда, я не можу казати, знаєте, в мене. В нас команда професіоналів, кожен на своєму місці. Від музиканта до техніка, до звука, до світла, до малейшого. Ми так любимо. Це кожен, так нормально. На своєму місці просто. І я ніхто... просто чекаю, що всі спрацюють. І я як гвинтик, тому що я одна, нічого. Все, це все цілісна робота великої команди. Коли кожен на своєму місці, виходить гарна робота. І моя основна ціль взагалі, не сьогоднішнього, а для того, щоб кожен артист підвищував планку. Кожен артист на наступний день робив щось краще, ніж він робив вчора. Писав нові пісні, підвищував свою майстерність вигляду, картинки на сцені, звуку. Щоб це все кожен, якщо кожен з нас, з артистів, буде робити, знаєте, виходити з зони комфорту, ми будемо всі робити одне благе діло, піднімати нашу культуру. От і все, сюрпризи. Ті, хто будуть на концерті, ті сюрпризи. Всі потанцюють, да. Поспіваємо, потримуємо просто людям, зарядимо енергію перемоги. Да. Бузі, це моя племінниця. Буду. Вона приїхала з незламного Кременчуга. Будь ласка, поаплодуйте. І зараз ми разом запросимо на сцену молодого, амбітного, талановитого. Будь ласка, прийміть щирими оплесками. Олександр Покраса для вас. Добрий вечір всім. Трішки можна потанцювати. В кого вже є настрій, хто заряджений. Поїхали. Знову снився мені, знову думки мої про тебе. Що серце моє знов сумує без тебе. Ніби над і гарячий, душа без тебе плаче. Без тебе життя неможливе, з тобою лише я щасливий. Ніби над і гарячий, душа без тебе плаче. Ти мій талісман на удачу. То не зрозуміє кувала, то душа моя за тобою сумувала. І ти мовчи, ой, не питай мене чому. Щоб комунікувати зі світом. І TikTok – це дуже класна платформа, яка перевіряє взагалі тебе на, знаєте, на правильність твого вибору. Я вам вже сказала, що Айстри в 22 години пройшло 60 тисяч переглядів. Я вже бачу, яка це пісня, яка це історія. Значить, це влучна історія. От і все. Все дуже просто. Я іду, спілкуюся. Звичайно, після концерту, великих таких заходів якихось, є вигорання, я десь там можу і пропасти, десь побути з сім'єю, набратися, знаєте, знову мені потрібно якісь енергії, опять же, сенси, щирість енергії, набратися, побути десь
самій собі, без спілкування, для того, щоб якісь нові з'явилися мислі, ідеї. Але, як ви бачите, по нашим темпам багато нам не треба часу для того, щоб... Тому очікуйте, у нас вже є нові задумки, ми не будемо ділитися, але ми вас будемо дивувати. По часу так летить, сить вересень додому. Нашого легендарного корифе Володимира Васюка. Оплески! Я жити не знаю.
люди добрі, до нових зустрічей. Любіть один одного, бережіть один одного. Пам'ятайте, Бог є любов. Я вас люблю!